Bambina – доволі популярна колекція японського бренду Orient, завдяки вдалому поєднанню дизайну в стилі Dresswatch та більш ніж доступною ціною. Сьогодні ми приміряємо одну з нещодавніх новинок Orient Bambina. Існує декілька поколінь Bambina з певними відмінностями в дизайні, але ключові маркери завжди на місці. Механічний калібр, стриманий екстер'єр циферблата та опукле, дещо вінтажне мінеральне скло. Модель з відео зроблена в типовому сталевому корпусі з поліруванням діаметром 42 мм та товщиною 11,8. Циферблат димчато-синього кольору, зроблено в стилістиці сонячні промені. Під куполоподібним мінеральним склом маємо накладені витягнуті нітки та гострі сріблясті стрілки без люму. На третій годині розташована апертура дати в квадратній рамці. Всередині встановлено автоматичний калібр F6724 з запасом ходу близько 40 годин з ручним та автоматичним заводом. Задня кришка глуха, водозахист складає 30 метрів. До годинника пасує приємний ремінець з текстурою, що нагадує замшу. Застібка – класична пряжка. Orient Bambina – прекрасний варіант Dresswatch, що поєднує гідний дизайн та приємну ціну.